Новшеством выставки этого года является размещенная коллекция масок. Интересные маски. Маски в верхней части представлены маски 60-х годов. Серед експонатів – а це ялинкові прикраси, іграшки, новорічні листівки минулого століття і маски з пап'є-маше. Сьогодні це практично забутий вид прикладної творчості. Маски ці виготовлялись на фабриці, але виготовлення цих масок можна сравнити, в принципі, з виготовленням изделий ручной работы, да, вот по нынешним, потому как это был довольно сложный творческий технологический процесс. В участии, допустим, изготовления вот подобной маски принимали 3 человека. Над створенням образу персонажу працювали художники, дизайнери та конструктори. Десятки і сотні тисяч таких виробів випускали не одна фабрика країни. Завдяки дотриманню норм технологічного процесу і обережного поводження маски збереглись до наших часів. Достатньо прочна. Несмотря на то, что ей уже около 50 лет, да больше 50 лет, она прекрасно сохранилась. И думаем, что уверены, что в нашей коллекции она будет сохраняться еще долгие годы. На стенді представлені і сучасні маски. На жаль, вони програють за деякими параметрами маскам з минулого століття. Современные маски, они, может быть, отличаются выгодно цветом, да, то есть это яркий цвет, но, естественно, что они нет той индивидуальности. Они, безусловно, не столь прочные. Каждый год мы меняем, а эти маски сохранялись и передавались даже из поколения в поколение. Так само на виставці представлені й інші експонати, які мають безпосереднє відношення до святкування Нового року. Це ялинкові прикраси майже столітньої давнини, прості за формою картоні і скляні фігурки, що відображають епоху 50-70-х років минулого століття. Перші штучні ялинки та електричні гірлянди. І навіть санки, на яких дітвора каталася сама і катала свої іграшки. Виставка музею історії Бердянська працюватиме до кінця січня. Євгенія Лі, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.